Хочемо розпочати нашу розмову із сходу нашої країни, зокрема із Луганщини. От в напрямку Дворічної окупанти вже кілька днів поспіль намагаються атакувати Сеньківку, але безуспішно. Водночас вони посилюють свої обстріли. Чому і чому зараз так російські військові активізуються моментами саме на Куп'янському напрямку? Ну, знаєте, це вже таке, я б сказав, що це вже не активізація, це навпаки швидше такі останні видихання. Мені подобається, як ми інколи ведемо себе, як оті золоті рибки, в яких пам'ять не більше, ніж 3 хвилини. От останні, скажімо, пару тижнів на цьому напрямку було відносно спокійно, і тому вже зараз дивуємося, що вони активізуються. А я нагадаю, що приблизно з місяць тому саме цей напрям був одним з ключових напрямів взагалі оцього всього, скажімо, груднево-січневого і далі російського наступу. Отого самого, нагадаю, великого російського наступу, якого так довго чекали. Чекали спершу там ледь не на Київ, там бозна де, а він насправді весь повністю локалізований тільки на нинішній лінії фронту, але він спершу був взагалі по 5 напрямках. І саме Куп'янський напрямок був одним з ключових. От бажання повернути станцію Куп'янськ-Вузловий, яка дуже не просто так називається Куп'янськ-Вузловий. Це дійсно ключовий логістичний вузол для, власне, фактично всієї Слобожанщини. І Харківської частини Слобожанщини, і Луганської частини Слобожанщини. От, то, звичайно, що це було взагалі одна з стратегічних саме цілей оцього великого російського наступу. Просто достатньо вже давно, десь приблизно з місяць, як там видихли з ці спроби. Ну, а наразі, значить, підтягнули просто якесь підкріплення, щоб спробувати, чи не прийшло друге там, чи третє дихання у окупантів. Ну, судячи з усього, не прийшло. Все ж таки не вистачає росіян на те, щоб вести цей свій наступ більш ніж на 1-2 напрямках одночасно. От все ж таки або Бахмут та Авдіївка, або Куп'янськ. Ну от, до речі, про Бахмут. За даними аналітичного порталу DeepState, ворог надсилає на штурм міста різні штурмові загони, у тому числі і ті, які були, так би мовити, які берегли для кращих часів. От зараз Росія починає діставати прибережених до кращих часів військових. От чому саме так відбувається і кого, ймовірно, там може почати використовувати Російська Федерація? Ну, друге, це вже не до мене. Ви мене, мабуть, все-таки з Будановим трошки плутаєте. От, не настільки я можу достатньо оперативно відстежувати, що відбувається з нашого боку. А все ж таки агентурні дані по тому, які частини задіє там, ще й не задіяла, а задіє надалі там Росія, ну, сорян. От, але причини якраз доволі очевидні. Вагнери закінчуються. От чим би не закінчилось протистояння довкола Бахмута, а, на жаль, воно ще може закінчитися дуже по-різному. Я геть ще не виключаю, що, можливо, доведеться звідти таки відійти. Але в будь-якому разі величезну військову роль Бахмут вже зіграв. Він спрацював, ну, вибачте за таке цинічне формулювання, йдеться про людське життя, але він спрацював саме як велетенська м'ясорубка. От він спрацював як м'ясорубка, де переробили фактично на фарш величезну кількість окупантів. На жаль, дорогою і для нас ціною, але все ж таки йдеться про в рази більші втрати ворога, аніж наші. От, і, зокрема, там повністю утилізовано приватну військову компанію Вагнера. От чим би не закінчилось бахмутське протистояння, навіть якщо вони його таки дожмуть, цей нещасний Бахмут, то в будь-якому разі ПВК Вагнера можна надалі, ну, хотів сказати, забути, ну, але ні, ми нікому нічого не забудемо, але із військових розрахунків їх можна списувати. Все. Вони як боєздатна одиниця більше не існуватимуть. А от, відповідно, їх треба заміняти російськими регулярами. Ну, що, мабуть, зараз і відбувається. Ну, та, до речі, таку ж думку про те, що вагнерівці починають закінчувати, має їхній очільник, фінансист Пригожин. Він говорить, що битва за Бахмут, вона неабияк пошарпала ПВК «Вагнер». От теоретично, де він може почати шукати нових найманців і що робитиме, якщо нікого не знайде? В нього з цим якраз вже проблеми. Справа в тому, що йому обрізали, власне, через його конфлікти з російським військовим керівництвом, через те, що він намагався стати успішним конкурентом для Шойгу і Герасимова, йому обрізали ключовий його ресурс. Це, власне, ресурс саме найдешевшого і, головне, готового на все гарматного м'яса. Це в'язні російського ГУЛАГу. От йому більше не дають їх вербувати. А нагадаю, що саме 50 тисяч цих в'язнів – це і була основна ударна сила ПВК Вагнера. Він набрав за першу ж хвилю 50 тисяч людей, приречених людей, які були готові на що завгодно або вирватися з російського ГУЛАГу. От, в тому числі вони були готові дуже сильно ризикувати своїм життям з тим, що якщо все ж таки виживуть, то їх не повернуть на зону. От, і такий шлях от пройшло 50 тисяч людей. За даними західних розвідок, не менше 30 тисяч із них так і лишились на цій війні, а у інших закінчуються контракти. І там була чітка умова. 6 місяців от саме цієї бійні, при тому їх гнали завжди саме першими хвилями, а далі вже за ними йшли професійні вояки. От 6 місяців ти є саме гарматним м'ясом найгіршого гатунку, але якщо вже вижив, окей, тобі поталанило, Бог тебе зберіг, іди додому. І от наразі йому треба відпустити додому майже всіх, власне, хто вижив. А нових набирати забороняють. Він спробував набирати не зеків, він спробував набирати звичайних цивільних росіян, заманюючи їх такою сумішю нормальної оплати, військової романтики, там чого завгодно. І, судячи з усього, не спрацювало. Оці його дуже розпіарені, дуже такі модні рекрутингові центри по всій Росії, здається, принесли йому навіть не 10% тої кількості людей, на яку він сподівався. Тому я гадаю, що Пригожину взагалі доведеться згортати свою діяльність в Україні. А не забуваємо, що він весь цей час все ж таки дуже економно витрачав своїх дійсно професіоналів. В нього ж, власне, до його участі в боях на Донбасі ПВК Вагнера взагалі не займалася великою війною і якоюсь масовкою. Вони вербували колишніх професійних військовослужбовців російської армії, і ці цілком професійні, переважно кадрові офіцери, вони далі працювали на об'єктах компанії Вагнера і в якості радників у Африці, Азії, Латинській Америці, в країнах третього світу. І якщо війна в Україні для Пригожина є виключно, скажімо, видатковою, от він витратив тут неміряно грошей, ну він тут і не планував заробляти. Він планував тут витрачати, але отримати політичний капітал. А в той час, як Африка тільки за минулий, вже навіть військовий рік, принесла йому $250 мільйонів прибутків. Це за даними американської розвідки. То швидше за все ПВК Вагнера знов вернеться туди, де їм комфортно, де вони себе гарно почувають і головне, де вони заробляють бабло. От, тобто Африка, Венесуела і тому подібне. Ну і ще трішки про вагнерівців. От їхня ПВК облаштувала базу у підземеллі Артемівського заводу шампанських вин у Бахмуті. Пересуваються по катакомбах на автомобілі. Показав це сховище кореспондент російських «Ізвєстій». Там зазначили, базу росіяни облаштували ще на початку 23-го року. Під землю встановили штаб, пункт управління, казарми, шпиталь і стрільбище. Як мішені, по яких гатять, використовують пляшки з винами. Цікаво, що на заводі є бункер із сталевими дверима і стінами. Додам, що за словами голови об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Марка Мілі, до боїв у Бахмуті залучені близько 6 тисяч найманців ПВК «Вагнер». Також там воюють десь 20-30 тисяч завербованих рекрутів. От як ви вважаєте, чому саме такий об'єкт обрали вагнерівці саме як своє сховище? А це якраз дуже грамотне рішення, я б так само обрав. Справа в тому, що ці, власне, підземні склади, як всі заводи, побудовані в радянський час, вони були об'єктами подвійного призначення. Тобто це завод шампанських вин, але в мирний час він саме мав бути військовим бункером, військовим складом, і я вам скажу більше, він мав ще й бути протиатомним навіть бункером. Тобто, оскільки це протиатомний бункер, то самі розумієте, що ніякою доступною нам звичайною зброєю його просто не проб'єш. Це приблизно із тої ж серії, як захисники Маріуполя геройськи використовували підземелля Азовсталі. Тобто підземелля заводу шампанських вин в Бахмуті, воно поступається за розміром, але за ступенем захисту воно співставне. Ну і з Бахмута... Знаєте, що шкода? Так. Що коли ми їх звідти виб'ємо, от хто-хто, а москалі точно вино все з собою заберуть. Оце, звичайно, дуже прикро. Ну нічого, відбудуємо, буде ще кращий завод, головне, щоб там не було, скажімо так, і ноги російських військових. Ну і з Бахмута до іншого напрямку, от з кожним днем більш починає загострюватися ситуація довкола Авдіївки, і за даними Інституту вивчення війни, саме туди перекинули вагнерівців. От чи можемо вважати, що ворог, от так він зміщує свій фокус уваги з Бахмута на Авдіївку? Це для мене трохи дивно, якщо чесно. І особлива інформація про те, що туди перекинули вагнерів. Ну, я від наших ще підтвердження цього не маю, хоча не маю і спростування. Я б хотів ще трошки це перевірити. Якщо в Бахмуті наші з вагнерами напряму, скажімо, весь час зустрічаються, якби тут знаю людей, які полонених вагнерів брали, не кажучи вже про там документи з 200-х, то... По Авдіївці ще поки такого не чув. Це дивна новина. Чому дивна? Бо поки швидше виглядало, що це швидше конкуренція. Що командування російської регулярної армії намагається показати в Авдіївці, що вони не гірші за вагнерів, що вони теж здатні на обхідні маневри, от не просто в лоб штурмувати місто, а таки взяти його в кліщі, обійти з боків. І на даний момент, хоч як би не важко не було в Авдіївці, там дуже важко, але все ж таки ступінь оцих кліщів, ступінь охоплення міста кліщами, вона набагато менше. Авдіївка охоплена десь наполовину, може до 2/3. Бахмут охоплений на 80 десь приблизно відсотків, на 4/5. І тому, якщо не брати саме фактор конкуренції між різними командувачами, то набагато логічніше спершу дотискати Бахмут, а потім вже переключатися на Авдіївку, а не розпорошувати сили. Чесно кажучи, те, що вони пробували одночасно і там, воно якраз найкраще пояснювалося саме тим, що це два різних командування, і вони ніби змагаються, хто перший государю перемогу піднесе. А от перекидання вагнерівців в цю схему трошки вже не вписується. Ну і також шукають різні підрозділи російські, як поповнювати свій особовий склад. І от радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, він опублікував інформацію у своєму телеграм-каналі, що у Маріуполі студентам, які отримали паспорт Російської Федерації, почали розсилати такі повідомлення із закликом з'явитися до тамтешніх окупаційних військкоматів для того, щоб їм провели перевірку. От як ви думаєте, чи вистачить там мотивації, чи означає це, що Росія хоче вербувати жителів тимчасово окупованих територій для того, щоб поповнювати свої загони? Що хоче, це очевидно. Питання, як далеко вона в цьому зайде. Якщо у випадку студентів все ж таки без грубого порушення російських же законів можна тільки пропонувати вербовку, чим вони поки займаються, то стосовно всіх осіб чоловічої статі, які не є студентами, вони можуть навіть і застосувати примусову мобілізацію. Саме так вони вже вчинили на окупованих з 14-го року територіях Донеччини і Луганщини. І те, що вони збираються це розширити на Маріуполь, а може далі і на Мелітополь, Бердянськ тощо, боюсь, що це дуже ймовірний сценарій. Ну і також Росія, є така інформація, що Росія не зможе досягти своєї цілі мобілізувати 400 тисяч добровольців, так вважає розвідка Великої Британії. У відомстві відзначають, що російська влада готує початок масштабної призовної кампанії. У Кремлі представляють її як призов добровільних професійних кадрів, а не як нову обов'язкову мобілізацію. Однак на практиці російська влада примушуватиме чоловіків вступати до армії, аби виконати поставлені завдання з набору. Мало ймовірно, що кампанія залучить 400 тисяч справжніх добровольців, констатують у британській розвідці. Ну, от ще така інформація з'являється, що не вдасться. 400 тисяч, по-перше, 400 тисяч добровольців, це просто можна одразу забути. Справа в тому, що якби в них лишалось стільки добровольців, готових піти на контракт, вони взагалі не оголошували б ще минулої осені загальну мобілізацію. Вони дуже відтягували взагалі мобілізацію, бо чудово розуміли, що це їм достатньо дорого коштуватиме, причому дорого коштуватиме і політично, і економічно. І тому вони дуже з нею тягнули. І те, що вони минулої осені все ж таки пішли взагалі на мобілізацію, це свідчення тільки того, що вже на той час бажаючи піти на контракт закінчилось. Ну, а тепер, після тих втрат, які далі принесла зимова кампанія, зокрема після втрат серед оцих самих мобіків, вважати, що в них стало раптом більше добровольців, це навіть не смішно. Більш того, ми тільки що розглядали, що ПВК «Вагнер» намагалось набирати людей на набагато вигідніших умовах, аніж може запропонувати регулярна російська армія. І все одно бажаючих виявилось дуже мало. А от питання, чи здатні вони 400 тисяч навіть примусово мобілізувати. І отут є дуже великі сумніви. Точніше, однозначно можуть і навіть більше, але питання, чи одночасно. По оцінках західних розвідок, все ж таки максимальна кількість мобіків, які можуть пропускати всі їхні центри комплектації, тобто навчальні полігони, військкомати, вся оця система, і можливість одночасно одягнути, озброїти, посадити хоч на якусь техніку, яка хоч якось їде, насправді вдвічі менше. Десь до 200 тисяч одночасно, максимум 250, можливо, вони здатні переварити одночасно, і такий один цикл займає десь 3-4 місяці. Тобто раз на 3-4 місяці вони можуть примусово призивати 200 тисяч людей, а не 400 тисяч одним махом. Почула вас. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Євген Дикий, голова Національного антарктичного наукового центру, громадський активіст та колишній командир взводу батальйону «Айдар» був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.